Зустріч без спілкування з журналістами, оголені груди Фемен, крики «Живе Білорусь» і зомліли голова Держприкордонслужби України. Це все було на офіційній зустрічі Петра Порошенка та Олександра Лукашенка у Києві. Загалом глави держав говорили про економічні відносини та АТО на Донбасі. Зокрема, Лукашенко пообіцяв робитиме все, що йому скажуть два президенти, і територію Білорусі не використовуватиме у війні з Україною. Що ще обіцяв білоруський гість, докладніше Ольга Кравченко. Олександр Лукашенко запізнився більше як на півгодини. Після протокольних привітань з міністрами президенти йдуть до кімнати переговорів. Розмова триває понад 3 години. Врешті президенти виходять до преси. Починають із підписання договорів між міністерствами культури. Раптом у залі лунає жіночий крик. Це учасниця гурту «Фемен» Анджеліна Діаш. До адміністрації президента потрапила за журналістським посвідченням. Її вчинок у «Фемен» пояснили так. Вважають, що Україна не повинна приймати президента-диктатора. Утім, лідери держав на витівку не реагують. Минає півгодини і ще один інцидент. Із зали виносять голову Держприкордонслужби Віктора Назаренка. Йому стало зле. Значну частину виступів обидва президенти присвячують війні на Донбасі. Сьогодні, коли я вкотре отримав запевнення від вас, пане президенте, що територія дружньої для України Республіки Білорусь ніколи не буде використовуватися для агресивних дій проти України, а україно-білоруський кордон ніколи не буде кордоном війни. Попри такі запевнення, Лукашенко все ж зазначає, прислухатися буде і до Порошенка, і до Путіна. Я ніколи не ставив перед собою ціль біжати впереді паровоза або спішити вперед батьків в пекло, як у нас в Україні, в Росії, в Білорусі говорять. Я ділю і буду ділити тільки то, о чому мене попросять два президента. Президенти виголосили заяви для ЗМІ, але з журналістами на прохання білоруської сторони не спілкувалися. Хоча дехто з білоруських журналістів приїхав спеціально, щоб почути відповіді на свої запитання. Ольга Кравченко, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.